Щороку на Різдво завод Ядзакі влаштовує святкування для своїх працівників. Не обходиться і без несподіванок. Для гостей дійства до останнього залишається таємницею, якою буде концертна програма. Тому і очікування різні, але завжди на це свято йдуть із задоволенням, бо щоразу отримують позитивні емоції та хороший настрій. Сьогоднішню програму нас запросило керівництво. Це щорічна така акція для дітей-працівників заводу. Влаштовується для того, щоб дітки повеселилися, відповідно, батьки себе почували краще через те, що їхні діти щасливі. Стенд з відеоіграми. А що за ігри? Які відеоігри? God of War, CSGO, різні. Я полюбляю відеоігри, бо мені інтересен цей сюжет та графіка. Кожний рік ходимо, це традиція, це цікаво. Дітям подивитися виставу. Я не знаю, що заплановано, але має бути якась вистава, вони все нам не розказували, бо це мав бути сюрприз. Цього разу на запрошених чекали танцювальний колектив «Дід Мороз» та «Снігуренька». І що найприємніше для малечі – запалення ялинки. І як додає представниця компанії «Ядзакі» Наталія Баклагіна, такі новорічні святкування влаштовують вже більше 10 років. Діти наших працівників мали можливість і батьки зустрітися в неробочий час, в неробочій атмосфері, поспілкуватися одне з одним, щоб просто для дітей зробити свято. Світлини на пам'ять гості робили у новорічній фотозоні, а наприкінці свята на всіх дітлахів чекали солодкі подарунки.